До церкви кто везет? Хрещений. До церкви везе батько хрещений. А з церкви до кафе везе мати хрещений. Чого? Подивися, я. Ну, ти добре. Ти мій асистент, Тань. Юлечка, подожди, покажу твоє платье вот уже з вулиці. Причесочка какая у тебя красивая, боже мой. Да, действительно. Ви там всі, да? З собою, з собою. А хто за сісом? Пожіть, пожіть. Ви всі сідаєте в свою Юля. Все разъезжаются. А, так батька хрещен. А, так Азиз там поедет. Ага. Азиз до церкви будет везти. Понятно. Никого не забыли. Нет. Тетя Свет. А она позднее, все. Значит, все. Все, едем. Пока. А сумочка, Марья? Да, Марья. Да не, мне хорошо. Подушка тебе в кафе. Все, у нас сменился водитель. Иван едет, потому что ребенка должен вести на руках крестный отец. Такие машины, значит, на свадьбу едем, да? Да, целый экскорт. Целый экскорт. Ваша машина дома осталась? Да. Надо было еще шары прицепить, чтобы все видели, что это мы едем. Сигналы? Да-да, еще и сигналить надо. Но сейчас, если начнем сигналить, они не поймут. Пивники. Очень. Петушки, лесники называются. Мы называем пивники. Пивники? Пивники. Петушки, значит. А, в этой церкви будем крестить? Да. Машин Thank you.
раз завершаються всі ті пісні, що саме пісні Біблії. Поздравляю, Таня, тебя. Воу-воу-воу. Сидит он. Так, поздравляем, дедусь. Спасибо. Да. Я в Индора пойдем отмечать. Это Юля тут. Все, едем. Так, кого мы еще собираем? Никого? Никого, но мы не знаем, куда ехать. Там где Инна, может быть, за твоей машиной ехать. Ну, за это все. Або за Руслан. А Руслан что? Короче, за Руслан. Все, едем. Ще не рушаем, бо буде перша виїжджати, тоді вони ж вертатись все одно. Туди дороги немає прямо. Юху. А Туля де ці? Я не знаю. А в ту першу машину? Куди посадили? Я мала стояти під забором, хто гукне. Випускно тут буде, Юля, так? Да? Там такий зал, ви ж були там? Мені то взяли не нравиться, я там не хочу. Я почала в Берлині. Казала, тут дорога не дуже хороша. Це ще початок, а туди далі ти дійсно ще не дуже важливо. Я тут колись була. Тут ж мали тут же щось празднути. І Мар'яні мали 10 років празднути, а Матвіїві – 6. Так, господи, ти вже сюди їхали. Вже починаються американські горки. Ага. Ой, а це воно чи ні? Це садик. А, це садик. А тут не робить? Дійський садик, так? Так. Це воно? Повертають сюди. А, це от тут, мабуть. Ну, типа, так, да, вони... Все, все приехали. А мы, та и наша вся сторона. Юля, главное, чтобы тебе нравилось. Это хорошо, конечно. Капучино, таксалаша, кто хочет, чтобы... Все хорошо, даже с детьми закрыто. Да, закрыто, чтобы детей ему на Добрий день, будьте здорові з цим днем. Спасибо. Добрий день. Добрий день. Будьте здорові з цим днем. Дякую. Ну, бачите, вас з маршем зустрічають. Праздничний марш. Хрещені батьки, дідусі, бабусі, всі, хто сьогодні прийшов на таке гарне свято, для вас вона є дуже приємна команда зайняти свої місця за прекрасно накритим столом святковим. Будь ласка, шановні гості.